новій серії «Україна вражає». Підемо слідами великого і жахливого. Георгіївська церква, в якій знімали екранізацію «Вія». Так вітер там вгорі гуде. Так і згадується. Підніміть мені повіки. Сади, що вміють співати. Аграрне диво Харківщини. І сплетений зі сталі. Один із найкрасивіших українських маяків на Херсонщині. Поїхали! Їхали якось козаки із походу. Втомлені, знесилені. Довго шукали місця для відпочинку. І самі не зрозуміли, як уже прокинулися на березі прозорої річки. Може на цьому, може на тій стороні. Правда це чи ні, але красива легенда про маленьку і разом з тим одну із найчистіших в Європі річок. Про річку Снів на нашій Чернігівщині. Сучасний Сеннів – невеличке районне містечко на Чернігівщині. Чи можна назвати його туристичним? Навряд чи. Принаймні поки. Але, напевне, можу сказати, тут є на що подивитися. Вельможі приїжджали сюди туристами ще кілька століть тому. У 17-му він зі звичайного хутора перетворився в розвинене полкове місто. Тоді на одному з мисів понад Сновом свій родинний маєток облаштував чернігівський козачий воєначальник Яків Лизогуб. Ця будівля тепер прикрашає центральний міський парк. Останніх років 100 це панське подвір'я було звичайним шкільним. Лизогуби, що дивує, жили дуже і дуже скромно. Хоча це були знані в Російській імперії на той час, але ж вони на Україні жили і жили скромно, бо вони, мабуть, вважали для себе, перш за все, духовність. Вони допомагали, меценатами величезними були, допомагали, будували по селах школи, госпіталі, церкви. У цьому будинку вони жили? В цьому будинку, ось так от з правої сторони вхід, третина цього будинку, маленькі кімнатки, де жили лизогуби. Решта, то все було для гостей. Афанасій Чужбинський, Тарас Шевченко, Леонід Глібов. Сиднів так припав до душі інтелігенції, що згодом став розвиненим культурним центром. Будівля і справді доволі консервативна і дуже стримана. Певно, найменша із тих, що я бачила у колишніх володіннях козачої старшини. Але дорікнути господарям за відсутність смаку я аж ніяк не можу. Довкола суцільна романтика. Погляньте тільки. Маєткова альтанка на 40-метровому пагорбі. А далі суцільна краса. Хіба тут можна стримати творче натхнення? Виховані і стримані у військових традиціях нащадки лизогубів і не старалися. От як гадаєте, це романтичний панський грот? Я необачно припустила. А це така собі водонапірна станція. Ну, те, що від неї лишилося. Воду до маєтку і фонтанів піднімали на висоту 40 метрів. От б'юся об заклад, що більшості наших туристів Сеннів, якщо й відомий, то певно як знімальний майданчик першого радянського фільму жахів. Ну, ви зрозуміли, я про Вія. До речі, це перший фільм у такому жанрі, який я подивилася. От вона, та сама Свято-Георгіївська церква. Важко її не помітити, 30-метрова в самому центрі містечка. 18 століття стоїть. Вітер там вгорі гуде. Так і згадується. Підніміть мені повіки. Ніби у храмі і знаю, що усе це авторська вигадка, але якось уява все одно тут грає. Чуєте? Thank you.
Всередині вона видається ще вищою і причаровує своєю простотою. До речі, знамениту дерев'яну церкву тут звели ті самі лизогуби. Але храм на цьому місці за переказами був ще у домонгольські часи. Звичайно, уже реставрована, але ж понад 3 століття вона тримається без жодного цвяха. Георгіївська. На честь Георгія Побідоносця. Тут козаки Седнівської сотні святили свої шаблі перед важкими воєнними походами. Брали благословення на дорогу. А от їхні нащадки добре знаються дещо на іншій справі. Як будете у Седневі, неодмінно навідайтеся до місцевого кінного двору. Седнів – один з небагатьох містечок Лівобережжя, де можна побачити та оцінити козачу вправність із конями. Мамочко, як він тримається в седлі! У мене просто кров колоне. А, до речі, трюки ці стародавні, ще козацькі. Отак яскраво, екстремально, практично шоу наші козаки відволікали загарбницькі війська. Уявіть. Власне, чого дивуватися? Це ж пра-пра-пра-онуки, як і ми з вами. Я не наважилася спробувати. Надто норовисті коні були цього дня. Та й одяглася недоречно. А ви неодмінно наважтеся. Принаймні, проїхатися поряд з інструктором навколишніми луками. Годинна прогулянка верхи у Седневі стане у 150 гривень. Бадьорість – як приємний бонус. Маленьке містечко на березі сонної річки насправді вражає. Рушайте! Сьогодні шлях наш проляже аж до самої Австро-Угорщини. Вірніше, до того, що вона лишила по собі у прекрасному курортному українському селищі Ворохта. А це на хвильку найбільший у Європі міст-віадук кінця 19 століття. У мене немає слів, він вражає навіть здалеку. Кам'яні арки на фоні гірських вигинів. Виглядає казково. Без сумніву, це інженерний і архітектурний шедевр. Але старий велетенський віадук на околиці Ворохти не просто окраса. Він мав стати однією з вузлових ланок так званої Транскарпатської магістралі. Гірський шлях, що його так старанно прокладали австрійці, мав прорізати карпатські хребти і дійти аж до Відня. Старий австрійський міст – насправді помпезна конструкція. А ви знаєте, що звели його полонені італійці? Будували довго – 4 роки. І будувати було, ой, як нелегко, адже цей віадук перетинає найширший шматочок знаменитого карпатського прута. Довжина цього моста – 130 метрів. І, звичайно, арка цього моста, ми бачимо зараз з вами, 65 метрів. Тільки так можна було перетинати такими арками якраз через річку. Розраховували на залізну дорогу, на вантажі важкі, то інженери думали, звичайно, що ці мости мали стояти, можна сказати, якби вічно. І арки тримаються уже понад століття. Ще пак, залізнична колія – не жарт. План австро-угорських правителів починався із налагодження туристичного бізнесу і продовжувався вивезенням із наших Карпат лісу, каменю та солі. Переправа мала бути зведена на совість. Щоправда, на заваді австрійським стратегіям стала Перша світова. І, як бачите, зруйнувала вона лише плани австрійців. Міст цілісінький. Ще у 2000-х цими кам'яними арками можна було проїхатися у вагоні потяга. Тепер же це суто туристична оаза. Але, я гадаю, це й на краще. Адже прогулянка на висоті у 500 метрів – це насправді вражаюче. Так ніби сидиш у велетня на плечах і от-от дотягнешся до хмар. Надихає. А якщо помножити ці всі враження на 4?
Доки блукала околицями Ворохти, нарахувала ще три таких віадуки. Таких самих старовинних і ще досі діючих, щоправда, менших. Тож маєте нагоду проїхатися до Ворохти потягом, а ще раджу вам просто прогулятися околицями цього карпатського селища, багатими на старовинну польсько-австрійську архітектуру. Здається, це місце живе в якомусь своєму часовому просторі. Гарної мандрівки! Музей природи. Якось так би я підсумувала усі ті відгуки, що чула і читала, їдучи сюди. Дикі болота і ліси. І водночас зручні, безпечні, облаштовані для сімейного відпочинку. Отак буває. 10 гектар незайманої Чернігівщини. Це все Ічнянський національний природний парк. Пішли. Він досі невідомий багатьом туристам, хоча знаходиться всього за 150 кілометрів від гучної столиці. За останні десятиліття парк перетворився зі звичайного лісостепу на улюблене місце сімейного відпочинку. Мегаприємний бонус для людей, що працюють і не мають часу на збори, сюди можна приїхати з порожніми руками, експромтом. Намети, казани, спальники, лижі, навіть посуд. Усе це можна орендувати за 10-20 гривень на добу. Ніколи ще не каталась лісом на велику. Цікавий сервіс. Далі однією з двох екологічних стежок. За день можна пішки пройти обидві. Маршрути не довші за 3 кілометри. А я ще й на колесах. Восени тутешні гіди радять лісовий шлях. І обов'язкові зупинки. У Сосновому бору, в Березовому гаю, у Дубнику. Готуйтесь до того, що картинка змінюватиметься кожні кількадесят метрів. В Ічнянському природному парку є досить солідний живий куточок. Що тут тільки не водиться? І лисиці, і борсуки, і косулі, і видри. І це тільки початок списку. Але певно, щоби поспостерігати за ними, потрібно мати гарну вдачу. Я поки що знайшла тільки гігантські мурашники. Погляньте, я таких величезних ще не бачила. Піраміда Хеопса. Ще одна зупинка, яку радять гіди – болотяні озера. Вони особливо колоритні восени. Холодні, але казкові. Погодьтеся, тільки хатинки на курячих ніжках бракує. А нас уже чекають. Ух ти! Оце організація, я розумію. Це ви всіх туристів так зустрічаєте. Доброго дня. А як? Звичайно, всіх. Я запрошую вас до цього нашого місця відпочинку. А це одне із 26 таких місць, які у нас розташовані і облаштовані іменно для цього. Може людина сама, може сім'ями. У нас велосипедів він не один, їх декілька. Тому можуть групами приїжджати і мандрувати, цікавитися природою, спостерігати, відпочивати. І, відповідно, у таких місцях відпочинку і кашу можна зварити, і шашлик. У більшості туристичних ОАЗ такі зручності заборонені. А тут просять бути обережними і дають туристові свободу. В цьому весь відпочинок по-ічнянськи. Куліш, лісовий чай. Ох, які ж аромати. Ідеальний вікенд. Мерші, збирайте родину і до Ічнянського лісопарку. З Києва сюди можна дістатися автівкою і автобусом за 1,5-2 години. Добовий відпочинок для родини стане максимум у 300 гривень. Рушайте в лісову казку. А ми – далі. Звисаючі сади Семіраміди. Ви, напевне, чули цей вислів, правда ж? Селекційне диво. Оаза, що її за переказами розбили посеред пустелі у Месопотамії. Можливо, ви здивуєтесь, але Україна теж має подібне творіння. Єдине, наші сади не звисають, але вони співають. Я прибула до села Городнє, і сьогодні нас вражатиме Харківщина. Ріка із виноградною назвою Мерло. П'янкі пейзажі і, головне, незвичні звукові ефекти.
Це те, що в свій час уподобав в цих краях відомий цукрозаводчик Павло Харитоненко. Місцеві розповідають, колись пан прогулювався зі своєю донькою Наталею, та мала чудовий голос, надихнулася і заспівала. Спів мав надзвичайну силу і пронизливі вібрації. Тоді багатий Харитоненко і задумав створити тут дивний амфітеатр, такий, що вразив би усю Європу. Але це лише одна із версій. Місцеві кажуть, особливо садовий спів чутно у вітряну погоду. Тоді тераси видають такі мелодійні звуки, і навіть тихий гомін чутно на відстані у півсотні метрів. Сьогодні тихо і сонячно, але я ж уже тут маю спробувати. Е-гей! Е-гей! Диво! Єдине слово, що спало мені на думку. Місцеві кажуть, частково так і є. Вібрації і акустику у Городньому пов'язують ще із залізним віком. Існує версія про те, що саме тут було місце для здійснення різних культових дійств, наприклад, молитов. Можливо, тут ще жили скіфи, адже наш край саме багатий на ці городища скіфів. Дивовижно і те, як добре тут росте городина. У різні часи тераси, що співають, були вкриті виноградниками, полуницею. Тепер тут яблуневий сад. Харківщина здавна славилася своїми науковими досягненнями, але це, певно, найдивніше з тих, що я бачила. Насправді, акустика тут дивовижна. І тут не врожай збирати, а концерти давати. І кажуть, колись тут навіть виступав сам Федір Шаляпін. Тепер виводять сучасні виконавці. І якщо вам пощастить, ви зможете їх почути. У мене все склалося. Два задоволення в одному. Репетиція наживо, ще й в такому місці. Це, до речі, цьогорічні переможці фестивалю «Червона рута». І вони часто приїздять сюди. Отак, просто поспівати. Тож не лінуйтеся і вирушайте на Харківщину. Надто якщо любите співати. Жодних перепусток чи квитків, тільки ви і унікальний амфітеатр. І ще, пакуйте бутерброди. Кафе, ресторанів тут не знайдете. Щасти! Вони почали з'являтися на землі ще у другому тисячолітті. Без них ми, люди, ніколи б не підкорили такої вільної і такої бурхливої водної стихії. Маяки. Мені особисто ці башти завжди видавалися такими самотніми, але водночас було цікаво, а що там у них всередині. Сьогодні ми маємо таку нагоду. Команда України вражає на Херсонщині. І ми прямуємо до одного із найстаріших українських маяків – Станіслав Аджигольського. Дніпробузький лиман, височенні піщані кручі, зграї чайок. Пейзажі Херсонського півдня нагадують дику острівну Грецію. Тут такі самі тоненькі дикі пляжі, біля води гуртуються рибальські човники. А десь там, вдалині, вже їхня територія. Тих, кому вказує шлях столітній маяк. Дістатися до маяка можна тільки водою. Вежа вмостилася за 8 кілометрів від берега на штучному острівку поблизу миса Аджигол. Власне, тому його і назвали Аджигольський. Я рушаю. Маяк? Зачекайте, каже мій гід. Спочатку сюрприз. На під'їзді до вежі величезний плавучий острів. Я такого ще не бачила. Посередині солонуватого лиману абсолютно прісні озера, оточені очеретом. Схоже на маленький заповідник. Це естественні озера, де риба в основному не ріститься, нагулюється. Тут види краснокнижної кувшинок, лілій водних. Тобто дуже багато видів рослин водних. І тут відпочити, це просто, я вам скажу, з весни, це дуже унікальні місця. 15 хвилин і я біля одного з найстаріших і найкрасивіших у Європі маяків. Століття тому, коли почали будувати Аджигольську вежу, такі були не просто навігаційними пристроями. Кожен вирізнявся неповторною формою.
Скажу вам чесно, я думала, буде легше піднятися нагору. Не раджу вам дивитись донизу. У мене такі відчуття, ніби я лізу до равлика у панцир. Довжелезного такого равлика, метрів 30. Голова йде обертом, але я це зроблю. Кажуть, краєвиди того варті. Там, угорі, і справді найцікавіше. Механізми, кнопочки, важелі. Та мене найбільше вразила панорама. Це варто побачити на власні очі. Тож не шкодуйте вихідних і мерщій до села Станіслава. Найближче дістатися з Херсона – лише 40 кілометрів. Екскурсію організувати можна на місці. А після неї – смачнюща юшка на вогні, пісні під гітару. Вражайтеся! А ми їдемо далі. Рівно за тиждень в Україна вражає каньйон із людськими рисами. Сліди архейської ери на Черкащині. Ви бачите, картинка зовсім нетипова для центральної України. Корабельний гай на сухопутній Харківщині. І найгарячіша точка України – сплячий вулкан Закарпаття. Найцікавіші маршрути для вашого вражаючого вікенду наступної суботи о 9:30. Повірте, життя після вивержень існує.